Як кажуть, у кожної дівчини повинна бути своя червона машина. Можна сказати, що я не виділяюсь ні від однієї дівчинки, і в мене є своя червона машина. Жартами 23-річна Анжеліка розповідає про свою роботу. Пожежна машина більше, чим просто техніка. Це та річ, на яку можна покластися, і ти знаєш, що якщо буде щось небезпечне, вона ніколи не підведе, вона не зупиниться і не кине в скрутну хвилину, що на ній можна зробити дуже-дуже багато корисних речей. Анжеліка працює інструкторкою в Галицинівській місцевій пожежній охороні. Громада свого часу була на лінії зіткнення з ворогом. Обстрілювали її рашисти чи не щодня. У нас в громаді 6 населених пунктів, і безпосередньо під час активних бойових дій ми також знаходились в близькості до фронту. І ми одні з перших, хто виїжджали на масштабні пожежі, ліквідовували ці пожежі. Анжеліка їздила на виклики з усіма. Разом з досвідченими колегами гасила пожежі. Ми з хлопцями одна команда, і ми не можемо залишати друг друга. Це навіть не обговорюється. Ми все робимо разом. Якщо я бачу, що хлопцям не вистачає допомоги, не вистачає рук, то я беру лопату, я беру хлопушку, і я так само йду їм допомагати. Анжеліка згадує одну з наймасштабніших та найнебезпечних пожеж, на якій доводилось працювати. Під час ліквідації полум'я розпочалися обстріли. Ось це поле зараз воно оброблено і засіяно льоном. А 9 місяців тому внаслідок рашистських обстрілів виникла пожежа. Масштабна, дуже велика. Ми гасили з однієї сторони, потім полум'я перекинулася через дорогу і горіла вже з тієї сторони. І наближалося до річки. А ми з хлопцями тушилися тієї сторони, з цієї сторони були прильоти. Тоді важливо було не розгубитися, і Анжеліка впоралася, говорить її колега Денис. Дівчина виїжджає на виклики і нині, а гасити часто доводиться і біля замінованих територій. За цими населеними, за цими будинками є відкрита територія, поле, воно не розміноване, і вогонь в силу вітру, на корню горіла висока трава, два рази здетонував боєприпас, ми падали в траву. Анжеліка в нас як боєць. Були такі моменти, коли буквально просто без спецодягу вона також хватала лопати, хлопушки, стволи і допомагала нам ліквідовувати пожежі. Дівчина переконана, її головна місія – заряджати колег позитивом. По-перше, я їх запальничка. Я себе так налаштувала, що я повинна їх на кожну пожежу налаштовувати на посмішку. Як кажуть мої хлопці, ти нас молодіш. У відповідь колеги про дівчину піклуються та намагаються вберегти від загрози. До мене ставляться як до доченьки, як до близького друга. І це додає сил. На рахунку Анжеліки вже більше сотні викликів. Дуже сильна допомога від цієї дівчини. Так як дуже вона, звісно, відважна. Да, хлопці у нас дуже відважні, але від нашої Анжеліки треба взяти должне, що і вогонь, і воду. Нині, коли стало спокійніше, Анжеліка більше часу приділяє інструктажу змінної безпеки. Дивіться, тут про вибухонебезпечні предмети йдеться. Ось такі вибухонебезпечні касетні снаряди, також мінометні міни, протитанкові. Проте будь-якої миті дівчина готова виїжджати на пожежу, адже війна триває і роботи попереду багато. Наталя Сінченко, Владислав Натенко, Подробиць, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».